Привіт, мої любі, хлоп'ятка і дівчатка! Знову в ефірі казка від татка. Адже татусь – це хто? Це такий самий, як ви, солодун. Тому що всі татусі, відкрию вам таємницю, полюбляють шоколад, морозиво, цукерки. І коли вас немає вдома, вони обов'язково собі купують і їдять. І навіть не завжди на вечір чистять зуби. Але сьогодні ми розкажемо вам іншу казку. От чого, здавалося б, людині не вистачає для щастя? Про це оповідатиме вам сьогодні татусь Олександр. Нашорошуйте вушка, приготуйтесь і слухайте. А жив на світі колись цар. І мав він все. Був надзвичайно багатий. Він був завойовником, тобто сусідні царства, вони були його васальними царствами і царі, ну, тобто його всі боялись. Мав він сім'ю, мав він прекрасну, красиву дружину, мав він величезні багатства і статки, ну все, все мав і мав, саме головне, повагу від всіх інших і в своєму царстві, і в сусідніх царствах. І ну, здавалося, все, що треба для людини, щоб бути щасливою в цьому світі, він мав. Але, ну, щось іноді так приходив вечір, коли така дощова погода, все рівно цар сумував і розумів, що йому щось до повного щастя, що називається, не вистачає. І ось він закликав у своїх радників і каже: от така ситуація, все ніби маю, але нещасливий, давайте будемо щось робити, щоб я мав всю повноту щастя. Ну, мудреці кажуть: ну давай шукати щасливих людей, які досягнули цього щастя, вони, може, нам розкажуть, як бути щасливим. Ну, кличуть першосвященика, такий весь в золотих ризах, заходить. Він має постійний зв'язок з Вселенною, з якимись там богами у Вселенній, такий весь такий напищений, релігійний. І ось, ну, запитують, ну, ніби, ти знаєш, як бути щасливим, як, ну, цареві стати? Ну, той каже: молись, бий поклони, займайся своїми, ну, такими якимись духовними речами і будеш щасливий. Ну, цар почав займатися цими речами, там, різноманітними медитаціями, якимись такими містичними справами, все він так все шукав, якісь такі групи, зв'язок зі Вселенною. Ну, перепробував все, всі способи, всі релігії, які були в світі, ну, все рівно не відчув себе повністю щасливим. Ну, тут мудреці кажуть далі: ну, якщо вже першосвященик не зміг, давай знайдемо якогось такого супер-супер розумного філософа, науковця, професора, який знає всі таємниці Вселенної, з чого складаються атоми, знає всі процеси, які відбуваються, хімічні, фізичні і тому подібне. Можливо, він має всю повноту щастя і знає цей рецепт, як людину зробити щасливими. Ну, прийшов професор, розказав, що треба вдосконалюватись, вчитися, все пам'ятати, знати купу рецептів, як бути успішним, як все запам'ятовувати, як все розуміти. Купу книжок цар почав читати, за прикладом, ну, вже все знав. Все знав, навіть те, що сучасні зараз науковці не знають, він все, ну, вже все знав цар, але все рівно знання не дали йому якогось такого щастя. Ну, потім мудреці кажуть: ну, науковець не зміг, релігійний, може, якогось такого силача, такого, що підкорює всіх, що вміє гіпнотизувати, що такий великий воєначальник. Ну, при якогось знайшли маршала чи генерала, він прийшов, розказав, як вести війну, завоював цар, за прикладом цього генерала, маршала там і всього-всього, завоював весь світ, ну, все рівно нещасливий. Думав, ну, вже всі думають, ну, як, ну, ще там запрошували різних таких людей, які думали, що щасливі. Ну, ніхто, ну, ніби здавалося, все виконує, цар ніби і все мав, все і вдосконалився, але все рівно нещасливий. І тут одного разу приходить такий досить дивний чоловік до царя і каже: слухай, я знаю, як тебе зробити щасливим, це надзвичайно просто. Ти знайди щасливого чоловіка,
знайди щасливого чоловіка, візьми, зніми з нього сорочку, надягни на себе, і ти в цей момент станеш щасливим, і ти відчуєш всі радості, радості життя. Ну, цар каже, дає своїм слугам, давайте на оцих всіх порадників, там, і цього першосвященника, і того науковця, і того військового, і того, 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 всі, що до нього приходили, розказували, як правильно жити на цім світі, як досягнути найвищого блаженства на цій планеті. Ну, прийшов першосвященник, каже, та, в мене ризи золоті, золоті ризи, можеш на себе взяти, вдягнути, але насправді я тільки вмію поради давати, я насправді нещасливий. Я нещасливий. Ну, і цар думає, ну, заради експерименту, може, бреше першосвященник. Вдягнув ці ризи, вдягає, ну, не став щасливим. Ну, тут давайте цього мені науковця, професора, що це все, ну, може, такого, ця його мантія його так, ну, ну приходить і каже, ну, да, я знаю, так, знаю, як складається, з чого складається Вселена, як всі відбуваються процеси на цім світі, все знаю. Ну, бери мою мантію, але я ж насправді нещасливий. Ну, цар вдягнув ту мантію, нещасливий. Потім зловили ще того генерала-завойовника, там, чи кимено якогось там спеціаліста, бійця. Ну, вдягав він чужий одяг і все не міг. Ну, думає, ну, якийсь той чоловік, що порадив про цю сорочку щасливого чоловіка, одяг щасливого чоловіка, щось він не те наговорив. Ну, і вже слуги шукали, ну, виловлювали всіх, і багатих людей, ті, що всі в золоті, в розкошах, супермашини, супервілли. Ну, все рівно їх притягували, вдягали ті супермодні їхні вбрання, ну, все рівно цар теж не міг стати щасливим. Тобто, і одяг теж, і багатство теж не дало йому щастя. Ні знання, ні релігія, ну, ні якісь завоювання і страх інших народів перед ним. Ну, він сидить все рівно сумою, ніби все має, завоював весь світ, все перепробував, ну, все, якусь гармонію хотів знайти і не знайшов. І ось одного разу в королівство знов завітав такий якийсь дивний чоловік і каже, що, ну, треба все-таки знайти ту сорочку щасливого. Ну, далі слуги шукають. Знову він пустив по всьому світі своїх там слуг, щоб вони шукали того щасливого чоловіка. Ой, збилися з ніг ті слуги, все рівно не можуть знайти. І ось одного разу один слуга йде вже так пізно темно вечоріє. І дивиться, поглянув, бачить, якісь люди, такі радісні, піднесені, йдуть, юрба людей. Він запитує, слухайте, а чого ви такі якісь піднесені, натхнені? Щось у вас таке гармонійне є. Та каже, та, там слухали в лісі, десь там в темноті, там слухали. І якийсь чоловік грає на флейті, і від його музики, ну, стає якось так спокійно, тепло на душі. Ну, слуга біжить, ну, вже ж цей слуга біжить до того музики. Дійсно, стоїть юрба людей десь там в темноті, в кущах навіть не видно, хтось грає на флейті, ну, надзвичайно цікава мелодія, така мелодія, ну, скажімо, прямо небесна. І, ну, і людям і дуже приємно. І люди ті, що стояли, вже музика закінчила грати, слуга думає, ну, може це якийсь, може в творчості знайшов чоловік, що щастя. Ось. Ну, і підходить до нього і каже, слухай, от така ситуація, шукаємо щасливого чоловіка, кого вже, каже, не питали. І там і художників, і багатих, і військових, і священників, всі там тільки розказують, як бути щасливим, але ніхто насправді не є щасливим. Так, я щасливий чоловік. О, каже, нарешті, перший раз за, от скільки ми шукали по світу щасливих, перший раз чоловік, який звався, котрий він щасливий. Знаєш, нам від тебе нічого не треба, ми тебе нагороду величезну, тільки одне просимо, дай нам свою сорочку, бо для царя треба сорочка щасливого чоловіка.
А той музика так виходить з кущі, а там все ж темно, темно. Він бачить, що він такий, ну, оголений торс і каже: «Я того і щасливий чоловік, що не маю сорочки». А мораль цієї казки досить проста. Нам всі хочуть вдягнути свої сорочки. Нам всі з дитинства починають розказувати, як жити, що робити, як себе поводити. Суспільство хоче на нас вдягнути навіть такі різні сорочки, і вони вбивають нашу індивідуальність. Тільки якщо ми будемо без цих зовнішніх сорочок, котрі хтось хоче вдягнути, хтось хоче нав'язати, ми тоді справді будемо щасливими. Тому я бажаю, щоб ви всі були щасливими і мали такий стержень, мали таку внутрішню волю і силу, що у вас була тільки своя сорочка. Сорочка щасливого чоловіка. Ну що, малята, сподобалась вам казочка? Зрозуміли, про що розповідається? Отож, якщо зрозуміли, то напишіть нам, а ще краще, намалюйте і надсилайте за адресою місто Рівне, вулиця Гагаріна, 6, тато клуб. Казка від тата. На все добре, мої хороші. До нових зустрічей, до нових казок.